Далі поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Просто зараз до нас долучається Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ. Я вас вітаю. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. Пане Володимире, я дуже дякую, що ви знайшли можливість до нас долучитися. Якщо можете, розкажіть, на якому напрямку ви перебуваєте, якщо ні, то яка ситуація, в принципі, зараз на лінії бойового зіткнення, що вам відомо? Власне, ми побратими з нашої 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі на сході нашої держави. Якщо більш деталізувати, це сіверські, лиманські напрямки і ще деякі напрямки. Більш детальніше я не можу з міркувань безпеки зазначати, але з того, що відбувається, повідомити, що ворог продовжує нав'язувати контакт, тобто фактично він не вщухає, ситуація дійсно критично складна, надзвичайно складно бійцям, особливо піхотинцям, відбивати ті спроби ворога штурмувати. Ворог багато в чому вчиться на своїх помилках, в основному це, якщо там, наприклад, рік назад, якщо порівнювати, це ворог пробував штурмувати якимось з'єднаннями бронетехніки, по декілька танків, по декілька броньованих машин, то зараз не без цього, але в більшості випадків це діє малими групами. Ворог намагається реалізовувати свою перевагу в кількості живої сили і в тому, що вони можуть собі дозволити фактично тримати зарабів своїх оцих от орків, своє це населення, та й населення, в принципі, це не обмовка, але до своїх бійців ставитися як фактично до рабів і відправляти їх на ледве не щодень, а може навіть і щогодини штурмувати ту іншу посадку, просуватися. На жаль, ще є відголоски літньої кампанії, незважаючи на те, що початок осені, коли ворог намагається маскуватися в високій рослинності, в залишках рослинності, на заросших полях, пробувати просуватися так, щоб це не було особливо помітно, тобто фактично маскується, і всі свої дії ворог прикриває величезною кількістю дронів зі скидами, FPV, ударними, БПЛА, ну і фактично артилерію продовжує бомбардувати, мінометами бомбардує передню нульову лінію, артилерію, в тому числі і нульову лінію, і фактично і ближні, і дальні тили активно застосовує БПЛА, ну, зокрема, пробує все далі і далі на десятки кілометрів в тил сил оборони залітати ударними БПЛА. В цьому є певна складність, але сили оборони активно використовують і системи радіоелектронної боротьби, ну і ми, як артилеристи, наші очі в небі – це артрозвідники, артрозвідка, яка знаходить цілі ворога, і ми відпрацьовуємо, знищуємо і працюємо на контрбатарейну боротьбу. Ми знаємо, що росіяни тиснуть, дуже потужно тиснуть по всій лінії бойового зіткнення. Вже скоро буде ось рік як, тримають там певний темп наступу. За вашими спостереженнями, наскільки змінилася ситуація у порівнянні з літом? Чи натиск став потужніший, чи навпаки дещо послабився? Зокрема, от ми знаємо, що росіяни там якісь підрозділи перекидали на Курщину. Чи змінилася ситуація у зв'язку з цим? Почну відповідати з крайнього вашого запитання. Те, що достеменно відомо з зведень, ворог перекидав і перекидає, ну, перекидав так точно деякі підрозділи на напрям Курщини. Це є важливо, скажімо так. Якщо навіть не говорити про абсолютно кількісну складову, тому що кількість в сучасній війні є важлива, але не настільки, тому що, знову ж таки, вирішує все вогнева організаційні здатності. І тут важливо, що ворог знімав деякі організаційні одиниці зі сходу, з півдня і перекидав їх на Курщину. З іншої сторони, ми бачимо, що для ворога жива сила і жива сила не є проблемою. Про це свідчать щоденні тисячні втрати ворога. Це видно зі зведень Генерального штабу, але він може собі дозволяти поповнювати свої втрати і ротувати підрозділи, ротувати свою живу силу. Хоча, в принципі, це таке поняття доволі ефемерне для окупаційних військ, окупаційних солдатів, ротації, адже ніхто
там на людські потреби, на та й в принципі до солдатів як до людей не ставляться. Якщо порівнювати з літньою кампанією, з літом, доволі складно відзначити там, чи послабився, чи посилився тиск. Ворог продовжує намагатися просуватися. В більшості випадків, хотів би наголосити, ці спроби ворога відбиваються. Це, знову ж таки, видно зі статистики, з тих зведень, але, ну, знову ж таки, є моменти, де ворог все ж таки вдається якийсь успіх, але це поодинокий успіх, і темп ворог підтримує тільки в тому, що це безглузді, в першу чергу, спроби просуватися, і кожен метр, кожні десятки метрів, про це йдеться насправді, для ворога коштують величезною ціною, адже українська артилерія працює краще, українські оператори БПЛА працюють набагато краще, українські солдати, піхотинці, вогневики, танкісти, до речі, сьогодні хотів би скористатися можливістю і привітати побратимів танкістів з Днем танкістів, фактично, то всі підрозділи Сил оборони активніше, і це, відповідно, ворог несе більше втрати. Але в будь-якому випадку ворог це може собі дозволити, і ні в якому разі ворога не можна недооцінювати. Я приєднуюся насправді до ваших привітань і дуже вдячна за ту роботу, яку ви робите зараз. Хочеться поговорити про те, що зараз змінюється погода серйозно, і от ставатиме все холодніше в Україні. Яким чином це, за вашими прогнозами, вплине на бойові дії, на ведення бойових дій? Чи нічого не зміниться? Є чим порівнювати, є порівняння. Це вже не перша осіння кампанія, яка плавно переходить в зимову кампанію. Для мене особисто зимова кампанія – це набагато важче, це набагато важкіші побутові умови, це набагато важче, особливо моїм побратимам, які на нулі виконують задачі. В умовах холодів, дощів набагато, ну, я себе пам'ятаю, і мені, знову ж таки, є з чим порівнювати, набагато-набагато важче, коли навіть це там десятки градусів морозу, наприклад, це доволі важко тримати позиції в окопі з побутової точки зору. Дощі, погана погода, погана видимість, тумани – це однозначно ускладнена логістика, це однозначно ускладнені дії БПЛА, тому що все ж таки погода впливає на польотні умови, це є фактично польотними умовами. Дощі, тумани, видимість, тобто воно так чи інакше внесе корективи в тактику дій Сил оборони і в тактику дій ворога. Але в будь-якому випадку нас особливо то немає вибору, і ми маємо, мусимо, і це є мета Сил оборони – захистити мир і спокій всієї української нації, всього української держави, наші кордони. Тому будемо зупиняти орків там, де вони пробують просуватися і максимально пробувати звільняти наші території, якщо ворог буде втрачати боєздатність. Пане Володимире, ну а я хочу попросити у вас розказати нашим глядачам, чого нині бракує вашій бригаді, які потреби потрібно закрити просто станом на зараз, чого ви потребуєте, можливо, оголосити збір. Дуже вам велика подяка, що даєте таку можливість звернутися до українців. Також подяка українцям і загалом всім, хто підтримує Сили оборони, ну і, зокрема, нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, зараз триває загальнобригадний збір на безпілотники, коптери. Це є розхідний матеріал. Я не втомлююся повторювати про те, що життя там «Мавіка» лічені дні, якщо не тижні. Іншого роду БПЛА теж вони, ну, насправді, це розхідний матеріал, але це необхідність. Краще ризикувати коптером, ніж будуть ризикувати мої побратими. Найвища цінність – це життя кожного українського героя. Тому технології мають слугувати тим, щоб максимально обезпечувати людей, героїв, військових тощо. Тому це збір на «Мавіки», яких, ну, фактично ніколи не буває багато боєприпасів до артилерії, поки є вороги. Так само ніколи не буває багато БПЛА, поки ворог рухається, просувається, веде вогонь, відбуваються якісь дії ворога. Вони мають бути поміченими, розвіданими, ворожі цілі
на нашій українській землі, так само мають знаходитись, по ним мають випрацьовуватися і робити бадабуми, бавовни і вибухи, в принципі, достатньо в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, в відео, як уражаються, це все знято з коптерів, з БПЛА, і це фактично... БПЛА на сучасній війні – це вже фактично як даність, яка є просто складовою успішних ведень бойових дій.